Проєкт шкільного харчування Всесвітньої продовольчої програми ООН з 1 вересня реалізовують у 33 школах Тернопільщини. Дана програма частково відшкодовує фінансування харчування учнів перших-четвертих класів у Тернопільській області. Хочу зазначити, що це стосується закладів загальносередньої освіти, які безпосередньо надають харчування, а саме гаряче. Дана програма відшкодовуватиме 30% від вартості харчування того чи іншого учня. Як це саме відбуватиметься? Кожен навчальний заклад зобов'язаний звітувати кожного дня по кількості порцій, які були приготовлені у тому чи іншому закладі освіти. Мета проєкту – допомогти школам та громадам підвищити якість їжі, а також підтримати батьків, які мають економічні труднощі. Даний проєкт для Тернопільської області – це один із кроків покращення харчування у закладах освіти, дасть можливість для батьків зменшити фінансування на їхніх саме бюджети щодо харчування дітей і разом з тим дасть можливість відповідальніше відноситися керівникам закладів освіти до того меню, яке формується у тому чи іншому закладі. Така програма шкільного харчування не лише надає фінансову підтримку, але й сприяє підвищенню знань кухарів та персоналу. Кухарі у закладах освіти точно матимуть бажання підвищувати кваліфікацію, вдосконалювати свої знання у меню, які на сьогоднішній час є актуальні у закладах освіти і саме з реформою системи харчування. До програми з покращення шкільного харчування загалом планують залучити близько 600 закладів освіти в 11 областях України. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.